Всем привет, друзья! Мы пришли к нашему врачу, которого мы очень долго обслуживаемся. Хотим задать вопрос Василию Васильевичу о вольерном гриппе или собачьем кашле, или как он называется. Ну, значить, дивись, я зрозумів, що ти хотілося б, плюс-мінус. Значить, дивись, я зараз от так відкрив на ноутбуці от болячку, щоб не бачили, да, хто там буде бачити, да, нам цікаво було. І от така цікава ситуація, що кашлем, виділенням із носа, виділенням із очей можуть характеризуватись не тільки вольєрний грип або аденовірусна інфекція другого типу, а може бути ще й чума. Тому однозначно, якщо ви бачите симптоми, от такі симптоми, то потрібно не зволікати, тому що якщо це вольєрний грип банально, то він може пройти і сам. Якщо це в легкій формі аденовірусна інфекція, вона може пройти і сама. Починатись вони можуть всі приблизно одинаково, але от чума може перейти в нервову форму, і тоді тільки евтаназія тварині поможе. Ну, не поможе нічого, тому що тварина паралітик, інвалід, жити нормально, повноцінно не може. І якщо перший день, 2-3 можна щось зробити, то вже пізніше буде, коли нервова система при чумі буде вражена, зробити вже нічого не можна. Тому в чому суть? Перш за все, це все вірусні захворювання, які передаються повітряно-капельним шляхом. Якщо у вас от центр дресіровочний дрет, і до вас заїхала тварина із вірусним інфекцією, вона може бути просто носієм, вона могла перехворіти місяць назад, і власник тварини, от ми дитину ведемо в садик, дитина кашляє, я ж не кажу, що мені треба піти на роботу, я залишаю дитину. Точніше, так само у вашому випадку, хтось хоче залишити собаку, він просто не розкаже. Вона є носієм. Диференціювати це неможливо, тому що для того, щоб знати, тварина хвора чи є носієм, потрібно зробити аналізи. Але коли ми робимо прививку, в організмі є антитіла. І ці антитіла під час вакцинації ми можемо знайти, а от диференціювати їх, вони є поствакцинальні, чи є набуті в результаті хвороби, ну, технічно неможливо. Но мы сейчас говорим про то, что если это в садик привозится больной ребенок, или как нам в школу, это очень сложно проследить. И уже по факту, когда уже все поконтактировали, уже понимаешь. Хорошо, я хотел задать вопрос. Я наблюдал случай, когда собаки гуляют отдельно в своей стае, ни с кем не контактируют и на улице могут это подцепить. Или собака живет в квартире, ни с кем не гуляет и тоже цепляет. Может быть такое? Как это происходит? Конечно. Ну, от я тільки що говорив, повітряно-капельним шляхом. Тобто це через повітря, через воздух або через каплі. От ти в обуві прийшов додому, пройшовся по парадному, вийшов у себе з центру, де в тебе кашляють собаки, і пройшовся по парадному, по коридору багатоповерхового будинку. От частинки бруду, які залишились, висипались, частинки землі, вони можуть мати в собі вірус, збудник віруса. І от якщо інша тваринка з поганою роботою імунної системи вийде, понюхає, чи якимось чином в дихальні шляхи попаде звідти частинки, то вона, звісно ж, заразиться. Ну, знову ж таки, багато факторів залежить від того, як працює імунна система. Якщо імунна система працює погано, то ймовірність заразитись значно вище. Плюс залежить від того, що ти принесеш, тому що в тебе може бути 5 собак, і вони хворі. І вірус, передаючись із одної собаки до іншої, стає більш вірулентний, більш сильний. Тобто небезпеку він буде становити іншу. А якщо ми говоримо про Гостомельський притулок, де їх 800 і вони захворіли, то ти уявляєш, наскільки сильний вірус буде звідти, можна звідти винести взагалі. Тому навіть здорова тварина може заболіти звідси. Ну, а ймовірніше, що ти принесеш щось таке більш серйозне, трошки менше. Бо чим більша група тварин, Вирус прокачивается в средине других и да, передается. Да, То есть он конечно. крепнет и передается дальше, крепнет, передается дальше. А есть вот люди изолированы, то есть я понимаю, откуда оно взялось? Ну вот воздушно-капельное, допустим, как это? Ну, люди ізоліровані в космосі. От є космічний корабль, і там люди ізоліровані. В всіх інших місцях люди не ізоліровані. Є тепличні умови в лікарнях, де народжуються діти, наприклад, без імунної системи, можливо, ти чув це, де їм роблять бокси, вони там можуть жити без доступу туди звичайного проточного воздуху, без доступу людей взагалі. Тобто це за стеклом, це по суті в акваріумі. Ну, знову ж таки, такі місця можуть бути тільки лабораторно створені, ну, больнично створені, їх фактично немає. Смотри, берем вот образно. Ирпень, ладно, гуляют собаки. Возьмем стоянку, садовый кооператив, и там собаки нигде не гуляют. Они могут закашлять. Ну, дивись, от ми поїхали з тобою в Єгипет. Яка ймовірність, що ми зустрінемо там українців? Ну, очень большая. Велика. А з Київської області? Ну, тоже большая. Ну, то чому ж він не привезе з Ірпеня туди якусь заразу? Ми на території інших країн пересікаємося з людьми з наших регіонів, не кажучи вже про те, що там з Гостомеля в Ірпінь.
Ну смотри, моя собака не заболела, она тоже бегает по территории везде. Твоя собака привита. Ми привили її Евріканом. Еврікан має 2 штами, і першого, і другого типу аденовірус. Тобто вона привита, вона не захворіє. Не кожна вакцина То вакцинує. есть моя від- собака привита правильно. Еврікан вакцинує і перший, і другий тип аденовірусної інфекції. Так, а с этого места поподробнее, мне уже интересно. Ну дивись, давай подивимося. От вакцина у мене є отут. Давай зараз подивимося, де написано аденовірус другого типу. Если собака вакцинирована, вероятность, что она заболеет. Да, значить, дивись, от нобіваки дивимося, що у нас тут є. Вакцина, да? Чуми, вірусного гепатиту, первовірусної інфекції, парагрипу собак. Тобто тут аденовірусної інфекції взагалі А немає. если Нобівак, собаке уже да? 2 года, мне повторно же еще надо делать ей, да? Звісно, да. А от зараз я знайду Еврікан. Еврікан зараз я знайду, от дивись, от у нас Так Еврікан. что очень хорошо сделать правильные Да, вакцины правильную у вакцинацию, правильного да. врача. А от дивись, отут у нас що пишуть, ну дивись. Напишуть вони, пишуть, отут вони нічого не пишуть по-людськи, нічого не написали нам, щоб ми могли розібрати. Ну в цій вакцині є аденовірус другого типу. Вона точно прививає. І якщо твоя тварина була привита цією вакциною, то ймовірність захворіти відносно низька. Ну, знову ж таки, якщо б вона була в гостомельському притулку, то вірус там більш вірулентний. І навіть вакцина проб'є. Да. А в тебе цього немає. Хорошо, давай сейчас еще хотел вопрос по советам. Допустим, коротко по пунктам, чтобы не растягивать. Допустим, первые симптомы: кашляет, сопли или там, ну я знаю, так начинает. Да. так вот Перші кашлять. симптоми це сухий кашель. Це перші симптоми. Інших симптомів, в принципі, чекати не обов'язково. Якщо є сухий кашель, обов'язково зразу ж звертатись до лікаря. Самоліченням не займатися, водкою не поїть, нічого абсолютно там. правильно. В перші години воно буде швидше піддаватись лікуванню, менше наслідків воно нанесе, наслідків здоров'ю тварини, менше фінансових затрат буде на лікування. Тобто, чим швидше, тим краще все. Скажи, вероятность того, что есть люди, которые не лечат, собака сама выздоровеет? Ну, відсотків 80 виздоравлюють самі. Ну, може бути ускладнення, пневмонія може бути, отек легких. Лучше все-таки любое правильное медикаментозное вмешательство. Тут, якщо немає можливості пролікувати, то взяти антибіотик пероральний і хоча б продавати. Це вже буде запорукою того, що у нас не буде дуже серйозних наслідків. Наскільки страшно? Давай будемо дивитися і порівнювати, щоб було зрозуміло, з людськими хворобами всім відомим. Да, грип. От, один перехворів грипом і став бездітним. Не може мати дітей, да, грипом. Хтось переболів грипом і має проблему з суставами все життя. На погоду крутить. Тобто, ну, тут залежно від того, який тип аденовірусної інфекції, да? Залежить від того, в яких самих, ну, які місця в організмі слабкі, да? Тому що не кожен організм одинаково. То есть вирус бьет все-таки по организму? Да, він має тропність. Ну, тропність – це місце локалізації. Да? Якщо вірус, аденовірусна інфекція, собачий кашель вражає верхні дихальні шляхи, нижні дихальні шляхи, да? Ну, він вражає, він викликає оці симптоми. Так чи інакше, він може мати побочку за рахунок своїх токсинів. Він же ж гадить в клітинах, він може давати побочки на інші. Мало того, сама хвороба може проходити по-різному. Да? От може грип проходити легко, ти навіть про нього знати не будеш. А може проходити так, що будеш лежати там, із температурою під 47 днів і не знати, що робити. Да? Тому теж аденовірусна інфекція чи собачий вольєрний грип проходить по-різному в кожного. Якщо він проходить легенько, то ви можете навіть і не знати, що там та хвороба є. Собака є розносчиком інфекції, джерелом інфекції в вашому центрі. От, але ну, ви навіть і не знаєте, що вона хвора. А є випадки, коли проходить важко хвороба. Ну, в будь-якому випадку звернутися до ветеринара. Залежно від того, як проходить хвороба, ну, от в 99 випадках це кашель, сухий кашель. Ну, він тягне за собою ряд симптомів, ряд наслідків. Це може бути запалення легенів, може бути запалення бронхів, може бути і запалення і бронхів, і легенів, може бути виділення гнійні з верхніх дихальних шляхів, гаймора пазуха, з носової порожнини, течуть очі. Ну, може, дуже часто вражаються взагалі і вуха, і очі одночасно. Ну і т.д. і т.п. Може бути і за рахунок поганої роботи системи дихання, і серцева недостатність, що може приводити до інших симптомів. Ну, тут в цьому розбиратись вже не потрібно людині вдома. Вона має зрозуміти, що коли виникли симптоми кашлю, то чим швидше ви звернетесь до ветеринара, тим більш ймовірно, що з вашою собакою все пройде швидко, добре, легко. Вывод. Собака заболела.
ехать к ветеринару лечить. Все, не заниматься самолечением. Правильно? Правильно. Ну, це не є з серії захворювань, які приводять там в великій кількості відсотків до смертності. Тобто смертність при цих захворюваннях відносно низька. І, як правило, коли випадки і бувають, ну, час від часу бувають випадки, що при кашлі тварина гине, ну, там мають бути інші супутствуючі, якась серцева недостатність, якісь патології Ще легень. якісь болезні. Да, має бути щось супутствуюче. При самому кашлі дуже рідко. Ну, або кашель буде проходити дуже у важкій формі. Жути не наводите. Собака закашляла, обратитесь к ветеринару. Ничего там суперсерьезного не будет, если вовремя обратиться. Это все можно решить с помощью таблеток, если это мобильно будет. А если есть рядом ветклиника, то поехать проколоть, наверное, антибиотики, еще какие-то вещи. Вот и все, и ничего тут страшного нету. Есть некоторые люди, знаешь, вот как мамочки, когда ребенка начинают пихать сразу всем подряд, все, что только можно. То есть есть сначала поставить диагноз, а потом уже заниматься лечением. Это противовирусное или антибиотик. Там, Да, и всё правильно остальное. поставити діагноз, тому що тако послухавши нас, можна зробити висновки, що в будь-якому випадку, якщо собака закашляла, там уже аденовірусна Наколоть інфекція. її надо. Це може бути і глисти банально, банальний аскаридоз може характеризуватись кашлем. Це може бути астма, в собак часто діагностується астма. Там лікування буде зовсім інше. Це може бути серцева недостатність, досить часто різні патології. Или просто подавилась. Да, уже да, на може кнопку. бути навіть і в кінці кінців просто поперхнулась. Да. Ну так чи інакше, до лікаря приймати рішення, ставити діагноз, тоді вже по діагнозу говорити про якісь прогнози. Спасибо большое. ликование. Так, я думаю, было полезно. Если было полезно, напишите в комментариях. Если сталкивались с таким, как собачий грипп или вольерный грипп, пишите тоже в комментариях. Я думаю, можно поставить лайк, подписаться на канал, поделиться этим видео с друзьями. И будьте здоровы. И пускай ваши собачки тоже будут здоровы. Всего хорошего, до свидания.